Температура, слабкість, сильний головний та м'язовий біль. Такі перші симптоми інфікування мавплячою віспою, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Заразитися вірусом можна від диких тварин або інфікованих людей. Перші висипання з'являються на обличчі та шиї, а потім розповсюджуються по всьому тілу. У 75% хворих такий висип з'являється на долонях та ступнях. Перший випадок інфікування вже зареєстрували в Україні. Пацієнта госпіталізували з легким перебігом хвороби. Немає специфічного лікування, є лише симптоматичне лікування для полегшення симптомів у пацієнта. І специфічної профілактики, тобто специфічної вакцинації, також немає. Але доведено, що та імунопрофілактика, яка проводилася від натуральної віспи, а натуральна віспа, вона була викорінена в країнах світу, в усьому світі з 1980 року, але та вакцинація проти натуральної віспи, вона дає також імунний захист і проти вірусу мавпи.